Це черга на прийом до сімейного лікаря у центрі первинної медико-санітарної допомоги «Ювілейний». Упродовж лише минулого тижня тут зареєстрували понад 300 осіб, хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. Кількість захворювань збільшилася, по дітях це 250 дітей, по дорослих – 94. З них 2 грипи було зафіксовано в дорослих і 2 грипи зафіксовані у дітей. У дітей також ще зафіксовано 4 випадки пневмонії. Якщо сьогодні взяти, то на сьогодні в мене було вже 7 випадків простудних захворювань серед дітей і 5 серед дорослих. Загалом по Рівненській області на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип від початку року захворіли 8 тисяч осіб. Таку інформацію сьогодні на прес-конференції озвучила керівниця обласного центру громадського здоров'я Олена Гандзюк. В цілому по Рівненській області епідпоріг не перевищено, але є райони, де вже введено карантин. Це Радивилівський район 1444 на 100 тисяч населення, Заріччя 1200 на 100 тисяч населення, Дубенський район 900 на 100 тисяч та Вараш 900 на 100 тисяч населення. Від початку року в області вже підтверджено 4 випадки захворювання на каліфорнійський грип. Один хворий, житель Корецького району, минулого тижня помер. 8-го пацієнт захворів, 13-го він звернувся за допомогою в районну лікарню. Потім одразу ж він переведений до нас в відділення в обласну лікарню. І практично через декілька годин він переведений був на штучну вентиляцію. Тобто пацієнт не забезпечував себе киснем. І враховуючи картину рентгенологічну у пацієнта, пошкодження легеневої тканини були майже тотальні. Ще 3 людей з каліфорнійським грипом наразі лікуються у лікарнях Рівного та Сарн. За інформацією головної спеціалістки обласного управління охорони здоров'я Людмили Яцені, ліків від грипу, в тому числі каліфорнійського, на Рівненщині достатньо. Головне – вчасно розпочати лікування. Не чекайте 5 діб, не чекайте. Краще звернутися і сказати, що все добре, і йдіть, і хворійте, і лікуйтеся вдома. Це буде більш позитивний мати результат, чим такий, як ми маємо на сьогоднішній день. Роман Сварида, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.